До початку змагань півгодини Марія та Гліб відшліфовують танцювальні па. Щоб гарно показати результат, треба викладатись по максимуму. Я согласна. Відкритий турнір зі спортивно-бальних танців організувала Аліна Сойфер. Тренерка каже, це третє змагання за рахунком, які вона проводить у Вінниці. Цього разу виборювати перші місця та кубки приїхали більше 500 учасників віком від 4 до 30 років. Танцюристи з Білої Церкви, Тернополя, Бару, Харкова, Бердичева. Дітки дуже люблять змагання, вони ждуть, особливо, які помладше, хто йде перший раз на змагання, другий, тільки починає свої шаги в танцях. Для них це через день змагання, там через півдня змагання. Вони дуже переживають, нервничають і дуже хочуть вже сюди попасти. Серед суддів міжнародного класу Олександр та Катерина Муллер з Тернополя. Професійні танцюристи не лише оцінюють турнір, а й беруть участь у показових виступах. Чемпіон України та світу в своїй категорії Олександр Кельнер з Тернополя бальними танцями займається 5 років. Кандидат в майстри спорту каже, спочатку ходити на танці не хотів, пізніше зрозумів, отримує задоволення від кожного тренування. В парі з Вікторією танцює місяць. Ми нервуємось, тренуємось, щось не виходить, щось виходить. Але вже коли приїхали на конкурс, ми маємо розслабитись і показати наш максимум. Показують максимум і Матвій з Юлією, адже ці змагання для них передостанні. Ми з Матвієм зараз в 11 класі і це вже наш передостанній конкурс. Буде ще останній турнір в Тернополі, тому це вже така як остання насолода, яку ми можемо отримати від танців. Розтягуємо кожну хвилину таких конкурсів. Президент спілки громадської організації спортивного танцю України Ігор Машин судив чемпіонати світу та Європи. Об'їздив 25 країн. У Вінниці не вперше. Каже, рівень підготовки танцюристів високий. Тут є дуже кваліфіковані тренери, що дуже гарно. От. І вони займаються підвищенням своєї кваліфікації. Вінницькі танцори, вони в об'ємі хороших танцорів, представників нашої країни, тому що працює тут дуже серйозний педагог. Наталя Колодій, Олександр Базюк, новини.